Усім привіт! Рада знову бачити вас на своєму каналі «Задоволення для душі». Сьогодні я продовжую знімати серію своїх відео за назвою «Мої запаси». І як я вже давно вам обіцяла, сьогодні я покажу вам набори, які у мене є в наявності від фірми РТО. З фірмою РТО я знайома вже давно. У мене є відшита одна робота по наборах цієї фірми. Це є пара дельфінів, яку я вам вже показувала. Загалом, комплектацією набору я залишилася задоволена, тому що використовується тут ниточки ДМЦ, якісне моляне. В принципі, і схема також досить непоганої якості. Але що мені не сподобалося після того, як я попрацювала над даним набором, я побачила, що картинка, яка представлена на тильній сторінці набору, дещо відрізняється по кольоровій гамі від кінцевого результату, який я отримала. Тому це такий, я вважаю, до певної міри мінус для наборів, тому що інколи ми підбираємо собі якийсь певний сюжет по кольоровій гамі, яка повинна потім підійти нам, наприклад, в інтер'єр. Якщо ця кольорова гама вийде не такою, як заявлено, ну, трохи може не стати навіть розчарування. Але якщо для вас немає значення те, що робота може трошечки відрізнятися, то, в принципі, набори від фірми РТО вам сподобаються. Отож, зараз перейдемо до безпосередньо тих наборів, які у мене є в наявності. Я показуватиму вам по порядку кожен, розповідатиму коротку розповідь про те, чому я вибрала і купила даний сюжет і даний набір. А якщо вас зацікавить якийсь певний конкретний набір більш детальніше, то я зможу потім пізніше зняти вам огляд на конкретний набір. Перший набір, який я вам показую, це ось такий набір, який називається «Розкішні фіалки». Ось такі дійсно дуже красиві фіалки у кошечку. Цей набір я купила ще буквально на початку моєї вишивальної кар'єри, якщо можна так сказати, коли тільки починала вишивати. Я побачила відшив у однієї вишивальщиці на одному вишивальному форумі готову роботу. І що мені дуже сподобалося, і знову ж таки те, що, як я говорила вже на початку, кольорова гама дещо відрізнялася від цієї, яка на обкладинці. Фіалки вийшли в готовому вигляді набагато приємніших і красивіших, і яскравіших кольорів, ніж представлено на титульній сторінці. І коли я побачила вже відшиту готову роботу, вона мене більше вразила, ніж картинка на інтернет-сайтах. І я вирішила придбати цей набір, тим більше, що він був досить дешево коштував, так як він один з старих наборів фірми РТО, і, мабуть, навіть на даний момент я не знаю точно, але можливо, що він навіть вже і вилучений з виготовлення і з продажу. Тому ось в мене такий є старенький набір з красивими фіалками. Чому я вибрала даний сюжет? Взагалі, квіткова тематика мені дуже подобається. Я дуже люблю квіти і дуже люблю квіти в вишивці. І ще я дуже сильно люблю фіолетово-бузкові відтінки кольорів. Тому коли я бачу якийсь сюжет з фіолетовими і ліловими і бузковими відтінками, то, безумовно, такий сюжет не може не привернути моєї уваги. Так сталося і з цими фіалками, тому я їх і придбала. Зараз я вам покажу, насправді, які кольори ниток. Не знаю, здається мені, що не передає, насправді, мій фотоапарат відтінки, тому що вони більш такі фіолетові виходять на екрані фотоапарата, а в житті вони більш такі з рожевим відливом. Тобто, якщо на
екрані показує холодні відтінки фіолетового, то вживу це є теплі, рожевувато-фіолетові кольори, дуже приємні і дуже красиві. Ось такі ниточки використовуються в даному наборі. Так, тепер наступний набір. Наступний набір за таким будиночком, також відомий вам, тому що часто вишивальщиці вишивають його. Називається... Не знаю, як називається. Чомусь тут не написано назву цього набору. Ну, ось такий будиночок. Цей набір я купила, тому що хотіла відшити його у подарунок своєму братові. Мені хотілося зробити для нього такий вишитий подарунок. Мабуть, я його і зроблю десь згодом, пізніше. Не знаю, в цьому році навряд чи мені вдасться. Дуже багато всього запланованого. Можливо, на наступний рік. Також цей будиночок у відшитому вигляді набагато яскравіший, ніж виглядає на обкладинці. Дуже затишний, з таким теплим кольором жовтим. У вікнах навколо цвітуть троянди, які повилися по огорожі. Дуже мені він подобається. Тому цей набір я купила для того, щоб вишити в подарунок братові. Також можна подивитися, які кольори тут використовуються. Такі рожеві насичені, червоні, також бузкові, сині, блакитні, зелені. Дуже гарна кольорова гама насичена. І тканина кольору такого молочного, навіть беж, кольору беж. Так. Наступний набір. Знову ж таки, квіти, польові квіти, ромашки з фіалками. Ну, що ще можна сказати про цей набір? Знову ж таки, повторюся, що я дуже люблю квіти, будь-які, як вишукані букети, так і польові, ось такі букети, які ви бачите зараз перед собою. Ще також мені дуже подобається, коли в букетах використовуються волошки. Ось ці сині, красиві волошки. Цей набір я купила після того, як одного разу я зайшла у магазин, онлайн-магазин нашого міста по рукоділлю. У нас є такий популярний магазин за назвою Любава. Він часто бере участь у формулі рукоділля, тому вишивальщиці, які живуть в Україні, які мають змогу відвідати виставку формули рукоділля, мабуть, інколи могли бачити цей магазин, представлений на виставці. В основному вони продають тканину і готові вишиті вишиванки. Так от, в цьому магазині також були представлені, до сих пір є час від часу, висять готові роботи майстринь Івано-Франківська. І одного разу, коли я зайшла в цей магазин, я побачила ось цю картину вже відшитою. Вона дуже досить великого розміру в оформленому вигляді була. І дуже красива, особливо ось ці сині волошки запали мені в душу. Дуже вона мені сподобалася. І після того я вирішила придбати і собі такий набір. Набір називається «Польові квіти». Художник Оксана Денисенко. Розмір готової вишивки 30 сантиметрів на 35, ну, в оформленні, звичайно, це буде більша робота, більша картина. Ось такий набір. Наступний набір красуня в шляпці, в капелюшку, українською мовою. Це був нетиповий набір для мене, тому що на початку вишивки своєї я з обережністю відносилася до портретів жінок. Не через якісь певні прикмети, як дехто з вишивальщиць вірить. Я не вірю ні в які прикмети, в тому числі у вишивальні не вірю. Але просто портрети – це якось було
не моя тематика. Винятком є дитячі сюжети, де зображені діти. З дітьми мені дуже подобаються сюжети, тому що вони дуже милі, дуже такі ніжні, викликають масу таких позитивних, трепетних відчуттів. От. А стосовно дорослих людей, я відносилася з обережністю, але є одне але. Усі ви знаєте, що я дуже люблю класику і класичні сюжети, все, що пов'язано з класикою. І тому ось такі портрети дам старовинних 18-19 століття, ось таких капелюшках, вони все-таки зачіпають мене. І мені вони подобаються. Тому це був перший мій набір, куплений з портретом ось такої леді. Знову ж таки, я побачила його відшитим у однієї рукодільниці. Він мені дуже сподобався. Тоді і я придбала його. Мушу сказати, що крім цього набору від фірми РТО, у мене ще є декілька інших наборів з дамами від Ріоліса, від Діменшенса, є відома всім, леді вікторіанська в капелюшку, і інші. І я сподіваюся, що, можливо, незабаром відшиватиму і таку тематику для себе. Так, в цьому наборі подаються вже більш такі кольори пастельні, тут немає таких яскравих кольорів, більш такі стримані, ну, але тим не менше все рівно красиві. Біла канва, ниточки, ДНК. Наступний набір з ось такими дверима за назвою «Крилечка» російською мовою. Ось цей набір чомусь відразу дуже сильно мені сподобався. Навіть не можу пояснити, що саме. Нестандартний, в принципі, сюжет, тому що дуже рідко зустрічаються тільки двері будинку. Переважно ми знаємо, багато є сюжетів з цілими будиночками, пейзажами цілими. Але щоб так було зображено суто вхід в дім, і ще такий квітучий, красивий, я, чесно кажучи, чомусь більше таких сюжетів не бачила. І інших фірм, і в інших виробників не помічала таких. Це один з сюжетів, який відразу мені запав в душу. Навіть я не бачила його відшитим, але на картинці я побачила його. І один з перших практично замовлених мною від фірми РТО. Чесно кажучи, дуже не терпиться мені розпочати цю вишивку, тому що кожного разу, коли я знову беру до рук цей набір, ну, у мене такий викликає він відчуття, як і перший раз, коли я його побачила. Тому все зараз, на жаль, неможливо відшити. Тому поки що я тільки споглядаю сюжет цей. А тут використовується з такого жовтого насиченого кольору канва яскравого. І також яскраві такі ниточки. Ну, цікавий сюжет і цікавий набір. Наступний набір за назвою «Мостик в сутінках». Це один з моїх улюблених на першому місці сюжетів від фірми РТО. Купила я його давно, він вам всім відомий, тому що досить популярний у вишивальщиць. І навіть на ютубі є декілька дівчат, які відшивали його і знімали по ньому відео. Цей сюжет я закохалася з першого погляду, в ньому мені подобається все. Як кольорова гама, як сам сюжет, як оці затемнені ділянки картини. Ну і саме головне, герой цієї картини – це кам'яний мостик. Коли я відшивала набір за назвою «Зимовий захід» від фірми «Золоте руно», тоді я вам розповідала, що я вітаю слабость, можна сказати, до мостиків, особливо кам'яних мостиків. І коли є якийсь сюжет з зображенням кам'яних мостиків,
або старовинних ротонд, ну, таких бісідок, то я обов'язково купляю такий пейзаж, купляю такий набір. І також ось цей набір подобається мені не менше, ніж коли я його придбала. Також я дуже хочу виділити час для того, щоб відшити його. І по можливості обов'язково не найближчих планах моїх буде присутній ось цей пейзаж, мостик в сутінках. На чорній канві також дуже багата палітра відтінків синіх, бірюзових, світлих до темних, салатових, жовтих, яскраво-зелених, червоних, рожевих. Не можу вам просто передати, скільки тут красивих кольорів. Ось такий набір у мене є. Наступний. Лебедина вірність. Просто не знаходжу вже слів, щоб описати вам знов набір. Тому що кожний свій набір я дуже сильно люблю, він дуже мені сильно подобається. І приходиться кожний набір описуючи знов охати і ахати. Ну, вибачайте, просто кожний сюжет викликає у мене дуже велику кількість позитивних емоцій. Також ви бачили цей набір, відшивала Вікторія Скудра. І також бачила ще, не пам'ятаю вже, хто відшивав. Дуже мені подобаються парні сюжети, такі на тему любові, вірності, де зображені птахи або тварини. І цей сюжет став не виключенням. Також дуже красивий він у відшитому вигляді, на блакитній канві, таких ніжно-сині-сірих відтінків. Дуже-дуже-дуже подобається мені цей сюжет. Я думаю, що нікого він не залишить байдужим до себе. Хочу відшити. Ось так. Наступний набір, майже недавно придбаний, буквально декілька тижнів тому назад. Я придбала ось цей набір. Називається «Корабель пустині». Що саме цікаво, що цього сюжету я раніше ні разу не бачила. Побачила його буквально декілька тижнів тому назад. Ось так буває. Чому? Тому що фірма РТО в Україні не є дуже сильно популярною і вона рідко продається. В інтернет-магазинах також вона представлена досить вузьким асортиментом. Продаються такі самі-самі відомі сюжети, а не всі, які виготовляє ця фірма. І я, чесно кажучи, дуже рідко бачила, взагалі не бачила відшитим ось даний сюжет «Корабель пустині». Я не знаю, чи це новинка, чи навпаки, це старий набір, можливо. Можливо, вже знятий з виробництва. Просто переглядаючи один з інтернет-магазинів, я випадково побачила цього неймовірно красивого верблюда. І як тільки побачила я цей сюжет, зразу мені пригадалися два наших спільних проекти «Города і пейзажі міра» і наступний про подорожі. І мені дуже сподобався цей сюжет, тому що він підходить як під один, так і під другий спільний проект. І в мене навіть виникла така думка, можливо, взяти його для відшиву в один з цих проектів. Ну, ця думка ще поки що не кінцева, я ще думаю, тому що в мене є ще декілька варіантів для відшиву цих СП. Поки що, ось він в мене стоїть. Чим привернув увагу цей сюжет? По-перше, така країна, як Єгипет, рідко зустрічається у відшиві. Я бачила тільки піраміди в панельках від Heritage і такі ж схожі піраміди від фірми Дом
або до ме корейської, також в панельках. А в принципі, на таку тематику східну, в основному щось такого з пірамідами я не бачила. От, а так як мені хотілося б з'їздити в таку країну, як Єгипет, подивитися на ці піраміди, сходити в місцевий, оглянути місцевий колорит, тому я вирішила придбати цей набір. Також мені хотілося б покататися на верблюді. От, тим більше, що він ось так озброєний. Бачимо, у нього сидіння таке зіткане з візерунками єгипетськими, дуже красиве. Не знаю, дуже мені сподобався цей сюжет, обов'язково його відшию. Ще в цьому сюжеті мені дуже сподобалося поєднання таких теплих відтінків, піщаних кольорів і такого бірюзового неба. Дуже красиво. Тому я відразу придбала цей набір. Ну і останні два наборчики. Одні з найкращих в моїй колекції від фірми РТО. Це ось такий натюрморт, такий букет за назвою «Великолепні рози» або українською мовою «Чудові троянди». Дуже сильно подобається мені. Неймовірно красивий сюжет, неймовірно красиві квіти, такі насичених кольорів, троянди, рожеві, красиві, елегантні, вишукані в такій чудовій вазі старовинній, на такому ніжному бежевому тлі. І ось ця маленька шкатулочка з намистом. Дуже такий класичний сюжет, витончений, гармонійний. Мені дуже сильно подобається поєднання всіх цих ніжних кольорів. Поєднання рожевого, блакитного, бірюзового, салатового. Ну, не знаю, дуже-дуже красивий цей набір. Довго я його хотіла. От, і він у нас то з'являвся в інтернет-магазинах, то його не було в наявності. І коли він тільки появився, я відразу ж придбала його. І дуже задоволена від того, що він у мене є. Ось такі кольори використовуються в ньому. Подивіться, які тут вийдуть шикарні троянди. Дуже гарно. Дуже. І останній мій фаворит між пейзажами з будиночками – це ось цей дім, милий дім. Дім, милий дім. Також дуже красивий сюжет з насиченими кольорами. Казковий, просто казковий будиночок. Чесно вам скажу, будинок моєї мрії. Я б з задоволенням хотіла жити от в такому будиночку. Нехай він невеликий, небагатоповерховий, але дуже-дуже затишний. І ось ця вся атмосфера навколо, ліхтар, кам'яні східця до озера, ці лататі, яке в озері росте. Дуже мені подобається. Також задній фон. Ось такий ніжно-ніжно-бузкового кольору, ледве розмитий. Дуже люблю пейзажі, в яких є перспектива, в яких є передній фон, задній фон. Неймовірно вони мені подобаються просто. А цей набір я не могла не купити. Як тільки він з'явився в продажі, як тільки ця новинка появилася у фірми РТО, я відразу поставила собі її на замітку і вирішила обов'язково купити. Але, на жаль, у нас він досить дорогий був. І тому я все відкладала покупку. Все. Він приблизно був на рівні з фірмою Dimensions, десь так у нас. І я надавала перевагу наборам Dimensions, але потім все-таки вирішила, ні. Я мушу його придбати і мушу його відшити, тому що кожного разу, коли я дивлюсь на нього, моє серце починає швидко-швидко калатати, і мені дуже хочеться
відшити його і повісити у себе на стінку. Це був останній набір з моєї колекції РТО. Всього у мене 10 наборів цієї фірми. Наступне відео на цю тематику буде присвячене іншій фірмі. Я ще не вирішила, який, можливо, чудесна ігла або фірмі Аліса. Повірте мені, мені є що вам показати. На сьогодні все. До наступної зустрічі. Всім па-па!